У Києві завершився національний відбір на Євробачення. За право представляти Україну на пісенному конкурсі боролися 6 учасників. Відкрили музичне шоу фаворити півфіналу гурт «Freedom Jazz». Як взагалі з'явилася ідея створити отакий літак? Що він символізує? Символізує він політи в Тель-Авів. Ледь не зірвався виступ гурту «Юко». Напередодні соліст сильно пошкодив ногу. К счастью, мене поставили на ноги. Да, на одной ноге прыгал 1,5 недели. Та це не завадило їм вдало виступити та навіть потрапити у плейлист президента України. Це було взагалі несподівано, і нам надіслали скріншот з його твіттера, і ми подивилися, і це зацініли. У результаті голосування гурт набрав 4 бали від журі та лише 1 бал від глядачів. А ось співачці Мару вдалося вразити і журі, і глядачів. 5 балів від журі та 6 балів від глядачів. Я ще сама не розумію, що произошло, і я правда думала, що я просто займу второе или третє місце. Я опять подумаю над тем, чтобы поменять хореографию. Возможно, добавлю какие-то декорации. Ну, ванны, наверное, уже не будет, скорее всего. Вот. И также я хочу добавить флешмоб. Я в правилах Евровидения сказано, что можно только 6 человек на сцене, но никто не говорит про зрителей в зале. Поэтому я хочу сделать что-нибудь масштабное, то, что было впервые в истории. Однак, чи поїде Марув на Євробачення, вирішить національний суспільний мовник. Причина – гастролі в Росії. Якщо в нас йде війна з Росією, то ми не можемо там виступати. Я зі своєю позицією визначила вже 5 років тому. І, на жаль, у нас немає такого закону. Тобто вони не порушають закону, розумієте? Це закон просто совісті та честі. На питання про гастролі в Росії співачка Марув пообіцяла відповісти за тиждень на прес-конференції.